Німецький уряд вперше відкрито заявив, що туреччина підтримує ісламістів та терористів. Формулювання доволі різкі. Цитую: Туреччина перетворилася на центральну платформу для дій ісламістських угруповань на близькому і середньому сході. Зокрема, Хамас і брати мусульмани згадуються поруч із прізвищем Ердоган. Вказується на прямий зв'язок турецького президента, щонайменше з однією екстремістською організацією. Нам потрібні радикальні зміни у політиці щодо Туреччини. Не можна називати Ердогана ключовим партнером і водночас зустрігати, що він хресний батько тероризму. Втім, на думку експертів, офіційний Берлін не буде перетворювати Ердогана на політичного ізгоя, штовхаючи його тим самим в обійми Путіна. На відміну від депутатів Бундестагу, німецькі урядовці більш стримані в оцінках і наслідках оприлюдненої інформації. мені не подобається те, що робить Ердоган. Але я не думаю, як багато хто серед зелених соцдемократів чи у лівій партії, що нам треба припинити співпрацю з Ердоганом. Ні. Потрібна розумна співпраця з сусідами. Подобається вам це чи ні? Будь-яка інша альтернатива гірша. За даними німецьких силових відомств, майже кожний четвертий з тих, хто минулого року виїхав з Німеччини в напрямку Сирії та Іраку, мають турецьке громадянство або турецьке коріння. Цю інформацію теж оприлюднили у відповіді на депутатський запит фракції лівої партії Бондестазі. При цьому офіційний Берлін не збирається заморожувати переговори щодо безвізового режиму з Туреччиною перед Туреччиною дуже довгий і важкий шлях. Критерії мають бути виконані. Це не зроблено на даний момент. Але я хочу чітко наголосити: ми хочемо і потребуємо європейську туреччину. Тим часом у Туреччині в середу звільнили ще дві тисячі поліцейських. Їх підозрюють у зв'язках з людьми проповідника Фетхулаха Гюлена, якого турецька влада вважає ідеологом липневого путчу в країні.